Спілкування і обмін досвідом проходили у неформальній обстановці за філіжанкою кави. Це вже, можна сказати, наша традиційна подія, яку ми влаштовуємо другий рік на нашому фестивалі. На цю подію ми запрошуємо відомих перекладачів, щоб поговорити з ними про їхню перекладацьку творчу діяльність. Це такий формат зовсім неформальної розмови, в такій комфортній обстановці, за кавою. І ось так от можна поговорити, слухачі, відвідувачі можуть поставити перекладачу або перекладачці якісь питання. Ганна Кирієнко приїхала на фестиваль з Києва. З англійської та французької мови на українську перекладає дитячу літературу, додає жінка. На фестивалі цей приїжджаю вже другий рік з Києва. Дізналася через Фейсбук, і оскільки це чи не єдина фахова така присвячена нашому перекладу подія, то звісно, що без вагання приїжджаю, і це нагода зустрітися з колегами з різних міст. А саме ця подія – це, по-перше, дуже тепла атмосфера і можливість почути, як працює перекладач, який більш досвідчений ніжня, чи є в нього ті самі виклики, що в мене, можливо, якесь заспокоєння для себе отримати, що я, наприклад, значить, в нього так само відбувається, як в мене, значить, все добре. Можливо, навіть неформально якісь задати питання, які хвилюють. Ну і знову ж таки, головне – це спілкування з колегами, утворення якоїсь мережі, зв'язків і комунікації налагодження. За словами Ганни Кирієнко, у майбутньому вона б хотіла перекласти роман. І для цього обмінюється досвідом з колегами. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, Суспільний мовник UA Поділля – медіа-партнер літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум».